Цьогоріч резиденція Святого Миколая запрацювала у Мукачівському історичному музеї «Замок Паланок» уже втретє. Двері, за якими ховається свято, де чекає Миколай чудотворець. Насправді ми це робимо для того, щоб трошки підняти настрій всім діткам, щоб вони почувствували себе трошечки у казці, щоб їм було цікаво, весело. І коли вони заходять, спілкуються з Святим Миколаєм, дивляться милими очима на нього і чекаючи, що він принесе їм якісь хороші подарунки, звичайно, це приємно і нам, і батькам. І я вважаю, що на сьогоднішній день у такий важкий час це потрібно робити. Кожен, хто приходить сюди, прагне, аби його бажання збулося. Дорослі та дітлахи вірять, що навіть у такі складні часи у нашому житті є місце дивам. Приходять до мене і замовляють, щоб їх батьки повертались додому живими, щоб вони повернулись самі додому, вони зі сходу України. Багато дітей, які приходять цього року до мене, і навіть дорослих, вони дуже вірять в те, що лист, який вони мені напишуть, і загадають бажання, що воно обов'язково збудеться. Це, я думаю, це найприємніше в моїй роботі, що в мене люди вірять, що це все збудеться, вірять в дива. Цьогоріч все інакше – і пісні, і побажання. Найчастіше маленькі відвідувачі просять у Святого Миколая, аби настав мир. І всі військові живими повернулися додому. Дорогий Святий Миколай, зроби так, щоб всі окупанти на нашій землі згинули, усі герої повернулись живими додому. Ваня і Людочка. Резиденція знаходиться у вільному доступі, тому всі охочі можуть прийти написати листа з заповітними бажаннями, вкинути до скриньки та особисто зустрітися зі Святим Миколаєм. Можуть завітати до Святого Миколая. Це не тільки діти, це і дорослі, і всі, хто тут, можуть прийти, поспілкуватися з ним, побажати йому щось. Він їм побажає, попросити якісь подарунки. Зараз дуже багато людей просять це миру, спокою, і щоб всі поверталися додому живими, радісними, і щоб все в нас було добре. Святий Миколай радить вірити у диво, і воно обов'язково збудеться. Ми повинні кожен робити все, що може для нашої швидкої перемоги. Кожен, де може, нехай помагає. Завітати в гості до Миколая можна щодня з 12 до 17 години, до 18 грудня.